штраф за порушення комендантської години. У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт. Якщо його ухвалять, то українцям доведеться викласти від 8,5 до 17 тисяч гривень, а підприємцям – від 51 до 102 тисяч. Що з цього приводу думають народні експерти? Зараз дізнаємось. Положительно. Чому? Так надо. Комендант є комендант. Я ставлюсь до цього добре. Чому? Тому що потрібно дотримуватися усіх правил, які стосовно комендантської години встановлюють. Позитивно ставлюся до цього. Якщо є такий закон, значить їх треба виконувати. Позитивно. Якщо комендантська година, що одні можна їздити, ну це ж опасно во время нарушати комендантську годину. Ну, я вважаю, що так. Да. Ну, во-первых, без конца воздушные тревоги у нас. Ну, это же опасно для тех же водителей. Положительно. Почему? Ну, потому что надо, чтобы всегда все было все справедливо, все правильно. Ну, как после 12, почему? Все же должны не нарушать правильно, так и должно быть у нас в законе. Війна в країні, і мало хто там їздить, що вони роблять, тому комендантську годину не потрібно порушувати. Максимально треба дослухатися та виконувати всі правила, які в нас є, і дорожнього руху, і взагалі. Тому ну, нормальний штраф. Я вважаю так. Треба розуміти, що відбувається в країні, і я думаю, що треба придержуватися правил. Ну, штраф, звісно. Це дуже великий штраф. Чого ходить по місту, коли комендантська година? Ну, який сенс ходити по місту, якщо нічого не працює? Навіщо це робити? Тільки тому, що я захотів піти кудись погуляти. Ну, вибачте, у нас зараз воєнний стан, тому я положительно. У мене це не стосується, бо я в цей час вдома і ніколи не було в мене такої проблеми. Тому... А так, взагалі, треба всі закони виконувати нашої держави і в цей час. Якщо законом прописано не можна, то ну, не можна, але бувають випадки, коли там хтось на поїзд, хтось щось. Не знаю, не знаю. Я не порушую, тому не знаю. Погано. Чому? Тому що мені здається, що це забагато, але оскільки це наша безпека, можливо, це і є нормою. Я не знаю, я не порушую комендантську годину, тому для мене це не грає великої ролі, але я думаю, що бувають виключні випадки, для яких мають бути якісь виключення. Я вважаю, якщо воєнний стан, то повинен бути штраф. Всі повинні бути вдома. Це моє таке враження. Закон є закон.